Цифри вгору. З квітня в Івано-Франківську можуть зрости тарифи на воду. Пропозицію щодо підняття ціни приблизно на 12% у березні має розглянути державний регулятор. Наразі тарифи в нас такі. Водопостачання в нас 12,95 і 15,29 – це і водовідведення. Ми плануємо, що дане підняття тарифів воно все ж таки відбудеться, тому що це є економічно обґрунтованим. І зараз на засіданні НКРЕКП в березні місяці буде якраз розглядатися цей тариф. Будемо робити в це в два етапи, так як нам дозволяє НКРЕКП. Тариф буде збільшено на 12%, тобто ці 12% вони будуть розділені в ці два етапи. На водоекотехпромі пояснюють, востаннє тарифи на водопостачання та водовідведення переглядали ще наприкінці 2021 року. Тож витрати підприємства вони сьогодні не покривають. Адже з часу останніх розрахунків у рази зросли і ціни витратних матеріалів, і вартість електроенергії. Останній раз тариф був затверджено і піднято 1 січня 2022, вступив в дію 1 січня 2022 року. Даний тариф не давав змоги покрити повністю всі розхідні матеріали для підприємства. Це, зокрема, оплату за електроенергію. Тобто для населення вона залишалася сталою, для підприємств вона зросла в декілька разів. І зараз також буде відбуватися зростання електроенергії. Також збільшилися виїзди аварійних бригад. Це чистка каналізаційних мереж. Разом з тим, ситуація з боргами, кажуть на підприємстві, і далі залишається складною. Водоекотехпром недоотримав від населення близько 60 мільйонів гривень. Наталя Лозовик, Андрій Аргара, телеканал 402.